Владислав воював за Україну у 2015-му. Отримав поранення та має посвідчення інваліда війни. Чоловік згадує, нещодавно їхав додому в маршрутці, показав документ ветерана, його пропустили. Щоправда, тільки після образи. Владислав написав про випадок у соцмережах і отримав підтримку серед людей. Після водій та перевізник вибачились. А якби штраф ввели, горе-водій заплатив би 850 гривень. Ветеран зізнається, такі історії трапляються часто, тому штрафи за пільговиків потрібні. Наказательна міра, вона достатньо складна к реалізації, тому що виникає багато моментів. Ну, зачастую, мабуть, теж звертали увагу, там маршрутка може не зупинитися, якщо на остановці стоїть. Ну, ладно, по мені трудно сказати, там, учасник війни, там, інвалід я чи ні. А стоїть бабулька якась, маршрутчик може просто не зупинити. Тобто він не відказав, але він мимо проїхав. В обласному управлінні з питань учасників АТО кажуть, за останній час відмови у перевезенні ветеранів стали частішими. Та самі учасники бойових дій не спішать скаржитися на водіїв, бо на це треба витратити і час, і сили. Нове законодавство, і ми знаємо, що будуть штрафи 850 гривень, і це, ну, це правильно, але я не знаю, як буде працювати цей механізм, бо для того, щоб зафіксувати цю проблему, треба у той же день звернутися до Укртранснадзору і подати і фотофіксацію, і відеофіксацію, і адмінпротокол потрібно, ну, в той же день, щоб був складений. Василь за кермом вже понад 30 років. Його штраф не лякає, бо чоловік не відмовляє пільговикам у проїзді. Наше діло маленьке – крутити баранку. Ви не відмовляєте, так? Ні, то нам яка різниця, нам скажуть безплатно возити всіх, ми будемо всіх безплатно возити. За рейс маршрутка може перевезти безоплатно до 5 пасажирів. Держава на сьогоднішній момент пільги не компенсує майже. На приміських, міжміських маршрутах, на міжміських, міжобласних маршрутах в межах України, там взагалі жодної копійки компенсації немає і не передбачено в бюджеті. На міських маршрутах зараз влада компенсує по 5 пільгових пасажирів в середньому на день, на один автобус. На сьогоднішній момент їх за один рейс проїжджає більше. На думку експертів, на сьогодні є один варіант вирішення такої проблеми – загальна державна монетизація пільг. Наразі на безкоштовний проїзд мають право ветерани війни, учасники бойових дій, постраждалі внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС, інваліди та пенсіонери за віком. Микита Доброславський, Андрій Ковбаса, Юрій Краснощок, Open News, телеканал «Відкритий».